Мої вітання, друзі. Нарешті дочекався того моменту, коли можна виїхати з броною. То були морози, то грязька, то не хочеться, то ще що-то. А тут уже діватися нікуди. Земля підсухла. Врешті-решт можна спробувати свою борону. Ну і звісно, раз вперше приїжджаю, всі налагодження, які були до того, як я потягнув її по землі, виявилося, що не ті, що треба. Відповідно, береться ключик в праву руку. Ну і звісно, зад барани опускаємо вниз. Було б, звичайно, добре, якщо б там була ручка, щоб ключ не використовували. Ну, конструкція така, що ручку туди не притулиш. Ну, в принципі, налагоджень не так уже багато. Плуги тут не використовую, відповідно, ну, не то, щоб мене воно повністю влаштовує, але з цим можна змиритися. По барані більш-менш розгрібає поверхню, нижче заганять не пробував, тому що задача була це просто вирівняти поверхню, відповідно прикрити валову. Ну, я думаю, що навантаження по зрівнянню з тим, що було в мене, це дві барани, набагато легше. Якщо б я її загнав би туди ще далі, думаю, що мотоблок би потягнув. Звичайно, під бугор, під невеличкий бугор, який в мене тут по городу є, барана, мотоблок барану. Трішечки тягне з навантаженням. Я маю на увазі те, що колеса зариваються в землю. Звичайно, якщо б були ґрунтозацепи, ніяких проблем би взагалі б не було б. Ну, якщо дозрію, то, в принципі, може, ще їх зроблю. В принципі, по великому рахунку, назбирати заліза не така вже проблема. Ну, вирішити, чи вони мені треба, і, відповідно, знайти час для того, щоб його виготовити. Ходив я в один слід, бороною трішки, може, на пів метра перекривав для того, щоб огріхів не було. Піднімається, опускається без навантажень, тому що по великому рахунку там кілограм, мабуть, 20 барані, можливо, навіть того немає. Тільки за рахунок того, що плече велике, то навантаження досить таке, ну, я так думаю, суттєве. Ручка ця піднімається без проблем, вона легка. Так, на картинці начебто і мотоблок їде непогано, і піднімається, і розбивається. Другий тест це на те, як вона забирає за собою зілля пересохше. Я маю на увазі, що картохлиння вадилля з картоплі доведеться вигрібати з городу. Відповідно, планувати вже треба і щоб використовувати цю барану. Ну, ось отак вона вигрібає, піднімає. Що можна сказати, що годно.
Ну і останній город, то що в мене біля двору, він теж дозрів, дозрів набагато раніше, чим те, що попередньо я боронував. Ну, але підганяв їх так, щоб і там за один раз. Тут, звичайно, город має трішечки нерівності, відповідно, на цих нерівностях мотоблок пробуксовується, про те, що я говорив раніше. На тому, що біля двору, там проблем з цим взагалі немає. Ну, а тут в деяких місцях невеличкий уклін, ну, я так думаю, 1-2 градуси. Ну, його ледь помітно. Але все ж таки мотоблок по рихлій землі пробуксовує. Я хочу сказати, що в принципі земля в нас така є, груддя поверхнево не розбивається. Ну, саме головне те, що ми прикрили вологу. Ну і по бур'янам вони вже лізуть. Відповідно, ось така сама. Відповідно, робота спровокує ріст бур'янів, а потім, коли вже будуть достатні плюсові температури, вже будемо обробляти під посів. Поки що так. Забаранували шматочок невеличкий, від обніжка відійшов, порівняли. Можна сказати, що роботу зроблено нормально. Ну і ось та барана, це те, що я доробив. Поставив дві пружини, хоч вони на перший погляд і м'які, але в принципі барану тримають в горизонтальному положенні. Я думав, що буде гірше. Ну, в принципі, більш-менш, скажімо так. Хоча б треба жорстче, ну, по-перше, що одна була на базарі в продажу, а по-друге, що побоявся я брати, тому що отак би вона вільно б не гуляла б. А чи гірше це, чи краще, хто його знає. Ну, в принципі, не при поворотах повертається, ями не риє. То можна сказати, що з пружинами вгадав. З баронуванням ріллі все. На все добре, до нових бачень. Далі буде цікавіше, далі буде весна.